Найцинічно є, що цел на нападі те все соціальна та сфера, цивіліти. Ракеті бе лансірані конградінки і сіропіталішта. Стрелат поколіте на ітна помош, хоспіталі. Вчера ракета беше лансірана во Висококатніца, во Київ, на вулиці Талабановській. Воблізіна іма породілиште, училиште, гранатірані та на кукята на Лабановській. Кибиде една от епизодите во истрагата за воените злосторство на рускиот режим –